8,5 миллионов гривен будет стоить городу новая шестая полоса на Николаевской дороге. В горсовете говорят, с ее помощью удастся разгрузить транспортные потоки в направлении поселка Котовского. Вже розроблені та погоджені схеми організації дорожнього руху, погоджені з поліцією. Для того, щоб реалізувати цей проект, необхідно додаткових бюджетних призначень близько 8,5 мільйонів гривень. Як тільки ми вирішимо це питання, ми можемо приступити до роботи, і я сподіваюся, що в першому півріччі до початку літа це можливо.